Верховна Рада сьогодні, 11 квітня, ухвалила у другому читанні закон про мобілізацію. За відповідне рішення проголосували 283 народних депутати. Тепер законопроект має підписати спікер Верховної Ради та президент України. Лише після цього цей закон може набрати чинності. Також проголосували за правку щодо виключення демобілізації із законопроекту про мобілізацію, і за вилучення демобілізації проголосували 227 парламентарів. Але загалом і в цілому Верховна Рада ухвалила цей проєкт про посилення мобілізації. Українська влада називає його насправді надзвичайно важливим для відбиття російської агресії. Опозиція критикує за відсутність термінів демобілізації та жорсткі норми щодо покарання ухилянтів. Закон головним чином спрямований на те, щоб поставити на облік усіх військовозобов'язаних та оновити їхні дані. Це спростить для влади процес мобілізації, оскільки ТЦК матимуть актуальну інформацію про потенційних новобранців. Громадяни, згідно із законом, повинні самі звернутися до військкоматів для отримання військово-облікових документів, а не співробітники ТЦК мають відловлювати їх на вулицях, як це відбувається зараз. Чоловіки у віці від 18 до 60 років зобов'язані протягом 60 днів оновити свої облікові дані в військкоматі, центрі надання адмінпослуг, тобто ЦНАП, або в електронному кабінеті призовника. Також чоловіки повинні мати і носити при собі постійно військово-облікові документи і пред'являти їх на вимогу поліції чи працівників ТЦК. Без цих документів українці за кордоном не зможуть оформити паспорт чи отримати консульські послуги. Місцеві державні органи українські та адміністрації повинні сприяти процесу мобілізації. Громадяни, які перебувають на військовому обліку, можуть у добровільному порядку зареєструвати свій електронний кабінет. Скасовується також згідно із законом відстрочка від служби для аспірантів, які вчаться на контракті, і для тих громадян, що здобувають наступну освіту, яка не є вищою за попередню. Замість строкової служби закон вводить базову військову підготовку для громадян. Її можна пройти під час навчання у вищих навчальних закладах або у тренувальних центрах ЗСУ. Така практика вводиться із 1 вересня 2025 року. Ті, хто ухиляється від мобілізації, матиме проблеми із законом. Зокрема, проєкт закону про мобілізацію пропонує дозволити ТЦК через суд позбавляти ухилянтів водійських прав. Також на них очікує і суттєве збільшення штрафів. Військкомат зможе звертатися в поліцію з проханням затримати ухилянта. Якщо це неможливо, то у такому випадку ТЦК надсилає громадянину рекомендаційний лист або рекомендований лист з вимогою з'явитися у військкомат. Такий лист вважатиметься врученим, навіть якщо людина його не отримала. Якщо після цього вона добровільно упродовж 10 календарних днів не з'явиться в ТЦК, то військкомат має право звернутися до суду з вимогою позбавити ухилянта водійських прав. Особи, які не пройшли військову службу чи базову військову підготовку, не зможуть працювати на державній службі, у прокуратурі або в поліції. Є у нас нагадування для вас про те, що на каналі триває збір. Це 310 тисяч гривень. Ці гроші підуть на купівлю буса. Це Ford Transit для Донецького прикордонного загону. Бус цей допоможе виконувати їм найрізноманітніші завдання на фронті, починаючи від довезення, перевезення, доставки та евакуації, і закінчуючи насправді багатьма іншими їхніми можливостями. Все залежить насправді від специфіки виконання їхніх завдань. Цей бус коштує 310 тисяч гривень, з яких на цей момент зібрано уже 19% завдяки вам. Ми вам дуже дякуємо, що долучаєтеся до наших зборів. Я нагадаю, що можете відсканувати QR-код, аби долучитися до конкретно цього збору, або зайти на сайт fund.24tv.ua і задонатити там.